Вони хотіли захопити Україну і пропонували здатися, натомість отримали. Вони казали, Київ за 3 дня, натомість за 3 дні. Весь світ зрозумів, що ніякої так званої другої армії світу не існує. 500 днів повномасштабного вторгнення Росії в основних цифрах згадали в Міноборони. Київщина у планах загарбників була ключовою для подальшого оточення і захоплення столиці. У перші дні значна частина півночі Київської області була окупована. Російські загарбники чинили звірства до кінця березня 2022-го. Нині вже 462 дні, коли Київщина повністю вільна від окупантів. Одна з найбільших поразок Росії не лише втратою озброєння, а й морально. 451 день тому українська армія відправила крейсер «Москва» за відомим напрямком. У флагман і найбільший бойовий корабель Чорноморського флоту поцілили ракетами «Нептун» українського виробництва. За даними РНБО, з понад 5000 московитів, які перебували на борту Москви, уціліли лише 58-ро. 380 днів тому Україна отримала від партнерів перші далекобійні системи «Хаймарс». І хоча ракет «Атакамс» з дальністю 300 кілометрів ми досі не маємо, але на дистанції до 80 кілометрів ворог більше не почувається у безпеці. «Хаймарс» точно нищить ворожі склади, техніку та накриває окупантів сотнями. Блискавичний наступ, який вразив військових усього світу. 305 днів тому Збройні сили України почали звільнення окупованої частини Харківщини. Російські війська оголосили про черговий жест доброї волі. На Московії волали про катастрофу і найбільшу військову поразку від часів Другої світової. Кримська Бавовна квітне завдяки ЗСУ. Збройні сили України тривалий час не коментували і не підтверджували своєї причетності. Нині ж можемо сказати, минає 273-й день від моменту першого удару по так званому Кримському мосту. Підрив переправи значно ускладнив логістику росіян на півострові та окупованому півдні, наголошують у Міноборони. Український Херсон, він самовіддано чинив опір окупантам. Містяни виходили на мітинги і протести навіть під прицілом російських автоматів. Кілька місяців запеклих боїв на Херсонщині та постійні удари по Антонівському мосту. І сьогодні вже 239-й день від визволення Херсону від росіян. Путін – військовий злочинець і неодмінно опиниться на лаві підсудних. 113 днів тому Україна здобула ще одну перемогу на юридичному фронті. Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордери на арешт кремлівського диктатора, а також так званої уповноваженої з прав дитини Московії Марії Львової-Білової. Їх звинувачують у незаконній депортації українського населення та дітей. Закрити небо над Україною закликали міжнародних партнерів від початку повномасштабного вторгнення Росії. 80 днів тому наша держава отримала від партнерів перші американські комплекси ППО «Петріот». Довго очікувати результату від цього озброєння не довелося. Уже за 2 тижні українські військові вперше в історії поцілили російську аеробалістичну ракету «Кінжал». Вперше, і як з'ясувалося згодом, геть не востаннє. Наталка Гончарова, 5 канал.